Вітаю, це «Після мови» на телеканалі СК1. Мене звати Катерина Домс. На найбільш поширені запитання споживачів природного газу впродовж найближчої півгодини відповідатиме фахівець зі зв'язків з громадськістю та пресою ПАТ «Житомиргаз» Катерина Чумак. Катя, здрастуйте. Доброго дня. Спасибі, що завітали. У нас сьогодні така розмова, ну, фактично, зворотній зв'язок між споживачами газу та ПАТ «Житомиргаз». Почнімо з того, що взагалі зараз гаряча пора, зазвичай з 1 по 5 число газова компанія приймає показання лічильників. Сьогодні у який спосіб це можна робити? Найбільше навантаження на центри обслуговування клієнтів у Житомирській області та й по всій Україні саме припадає з 1 по 5 число, коли люди бажають передати показання лічильників. Зазвичай той великий ажіотаж навіть у нас у місті на Київській 54, це довгі черги і довгі пости у фейсбуках про те, що чому така черга, що взагалі відбувається. Це просто бажання з наших споживачів поспілкуватися з менеджерами. Зазвичай це люди похилого віку, які ще не користуються сучасними сервісами передачі показань і просто приходять передати їх безпосередньо у центр обслуговування клієнтів. Але насправді способів передати показання лічильників безліч. Вони є доступними для сучасної людини, якщо можна, я про них би трошки розказала. Особисто перевірений мною, це передача, всі перевірені мною, проте я надавала би перевагу передачі показань саме за допомогою СМС. Це короткий номер 7104. Формується СМС-ка так. Номер особового рахунку 10 цифр. Після пробілу ми просто фіксуємо показання лічильнику станом на перше число до 5 цифр. Тобто особистий рахунок, номер, пробіл і показання лічильника. І передаємо на номер 7104. Це є безкоштовна смс-ка чи відповідно до тарифів оператора? Відповідно до тарифів оператора. В середньому це близько гривні, зважаючи на те, що там популярні ці мобільні оператори, якими користуються споживачі Житомирщини. Близько гривні це коштує. Тобто ніяких додаткових навантажень по грошах на цю послугу не надається. Тільки безпосередньо за передачу смс, яку бере оператор мобільного зв'язку. Далі у відповідь на це ваше передане смс має прийти, прослідкуйте, будь ласка, обов'язково, відповідь від сервісу. Це ваші показання прийняті та прийняті в обробку або щось ось подібне. Продовж якого часу має прийти відповідно? 5 хвилин максимум. Тобто вона, в принципі, приходить, якщо вас має насторожити, якщо смс-ка не прийшла, тому, як значить, не прийняті ваші показання в обробку, скоріш за все, і варто продублювати повідомлення або передати показання будь-яким іншим способом, який я, наприклад, приведу далі. Або ж, якщо приходить смс, що неправильний формат повідомлення, також варто перевірити, щоб було 10 цифр саме особового рахунку, щоб вони були коректними, був пробіл і були 5 цифр показання лічильника актуальні, зняті на станом на перше число. І у вас є 5 днів для того, щоб передати ці показання. Другий спосіб – це зареєструватися в особистому кабінеті, передати показання лічильника там, це дуже швидко. До того ж можна подивитися, які були передані показання до того. Ну і, в принципі, це зробити неважко, якщо людина активно користується комп'ютерним інтернетом і таке інше. Давайте тоді зупинимося ось на особистому кабінеті, як сьогодні це найбільш зручний спосіб, як ви вже самі зазначили. Як необхідно зареєструватися, куди потрібно заходити, яку інформацію вносити? Є у нас сайт 104.ua, де можна зайти, пройти реєстрацію. Для того, щоб пройти реєстрацію, потрібно вказати особистий рахунок споживача, суму останнього платежу за газ, щоб вона була коректна до копійок, або ж, якщо ви маєте лічильник, номер лічильника, який є безпосередньо на корпусі самого приладу обліку. Вказуйте також електронну пошту для того, щоб можна було вас ідентифікувати і мати з вами зворотній зв'язок у випадку, якщо там забудете пароль, щоб його відновити коректно і таке інше. У відповідь на перший етап реєстрації на особисту пошту споживача приходить лист із посиланням для авторизації, і тоді вже це останній крок реєстрації, тоді вже там ви можете побачити взагалі в чому перевага саме особистого кабінету. Я рекомендую всім споживачам пройти реєстрацію, бо це дуже зручно. Перше, ви можете передати показання лічильника і побачити ті показання, які були передані раніше. Тобто звірити всі свої показання, коли які були. Друге, викачати квитанцію онлайн.
зайти. По-перше, ми всі маємо таку проблему з доставкою квитанцій поштою. Квитанції надруковані зазвичай десь в числах десятих, приходять вони нам, коли приходять. На жаль, як розносить кур'єрська служба Укрпошти. Коли ще добре сусіди можуть взяти наші квитанції. Да, чи десь може загубитися, чи десь попасти не в ту скриньку поштову і таке інше. Тому, будь ласка, заходимо вже після числа 13-го, зазвичай в особистому кабінеті ця квитанція вже може бути. Можемо її викачати, роздрукувати, перефотографувати, заскрінити. В принципі, будь-які способи. Головна інформація, так, скільки повинен сплатити і скільки кубометрів було спожито. До речі, скільки зараз у нас взагалі вже в області споживачів користуються саме особистим кабінетом? Я знаю, що їхня кількість у порівнянні навіть з минулим роком значно зросла. Якщо мені не зраджує пам'ять, це сьогодні цифра у 86 тисяч зареєстрованих споживачів. Перші три роки користування саме цього сервісу був шалений зріст, люди реєструвалися максимально. Зараз воно відносно перших тих років, звичайно, пішло на спад, але тим не менше люди реєструються постійно, тому як вже пішло просто, мабуть, сарафанне радіо, що дивись, там можна і передивитися і показання лічильника, і платіжку викачати, і звіритися, і задати запитання в контакт-центр, отримати кваліфіковану відповідь, нікуди не виходячи з дому, не приходячи в центр обслуговування клієнтів. Тобто весь зворотній зв'язок, в принципі, знаходиться там. Зокрема, що ще можна? Можна подивитися актуальну інформацію. Наприклад, минулого року був у нас введений рекомендований платіж у платіжку, так? І людей наполохало, що це таке рекомендований платіж, звідки він взявся, потрібно його сплачувати, не потрібно його сплачувати. Користуючись нагодою, рекомендований платіж – це як наслідок прийнятого Верховною Радою минулого року постанови про те, що для того, щоб у людей не було мінус по балансу і не нараховувалась пеня за борг, ось ввели рекомендований платіж. Такий собі авансовий платіж для того, щоб були якісь кошти на рахунку. Це як передоплата, але це не є обов'язковим. В принципі, якщо ви можете платити за реально спожиті кубометри актуальні, і вам не буде рахуватися то як борг. Тому рекомендований платіж у платіжках нехай вас не лякає. Абсолютно, це не абсолютно. Так. Це можна порівняти з, наприклад, як ми сплачуємо влітку за опалення. Знову ж таки, повертаючись до особистого кабінету, тобто всі нововведення, усі якісь зміни і новини також можна прочитати в особистому кабінеті, звичайно, яскраві банери, актуальна інформація, і споживач вже поінформований зразу ж. Але особистий кабінет, ним можна користуватися лише на комп'ютері, чи можна, наприклад, на своєму гаджеті встановити цю програму? Дякую за запитання. Так, у нас працює в тестовому режимі зараз також мобільний додаток для користувачів гаджетів, які працюють на системі Android. Доволі успішно, там доволі простий інтерфейс. Якщо ви пройшли реєстрацію на особистому кабінеті через комп'ютер, буде простіше просто вводити дані зразу в мобільний додаток. Викачити його можна на сервісі, інтернет-сервісі Google Play. Називається він 104 Mobile. Він не такий громісткий на гаджет, тому він може спокійно зберігатися у вас на пристрої, і про нього можете там згадати двічі-тричі на місяць, для того, щоб передати показання, подивитися, чи є вже там моя платіжечка, скільки мені нараховано, звіритися, або, знову ж таки, поспілкуватися із менеджерами контакт-центру, якщо якісь виникли запитання. Передати показання зовсім просто, і це такий собі, знову ж таки, особистий кабінет у кишені кожного споживача. Тому всіх закликаю користуватися цим мобільним додатком, бо це зручно і ефективно, скажімо так. А, Дарю, якщо говорити про людей більш поважного віку, чи активно вони сьогодні користуються? Чи готові? І користуються, і готові. І особисто я була дуже приємно здивована. У нас проводилася акція з червня місяця. Ми виїжджали, ініціювали такі собі мобільні пункти реєстрації в особистому кабінеті для того, щоб познайомити споживачів з цим сервісом взагалі, хто забув або не прочитав, або не встиг почути із засобів масової інформації. Отже, ми виїхали в районні центри, де немає центрів обслуговування клієнтів, таких як у Житомирі на Київській 54, у нас центр обслуговування клієнтів ще в Коростені і в Новограді-Волинському, в таких великих містах обласного значення.
Ось ми поїхали першим пунктом, першим містом, де ми встановили цей пункт мобільний, це було місто Малин. Ми встановили просто палатку, комп'ютер, приєднаний до інтернет-мережі, і ми чесно переживали, що нам доведеться закликати людей просто підходьте, реєструйтеся, але черга вистроїлась дуже швидко. Хтось хотів поспілкуватися, вияснити якісь свої питання, і до того ж реєструвалися, покажіть, розкажіть, що це, як це, о, в мене кума вже користується, а зареєструйте ще мене. І я вам скажу, що люди, це був зазвичай дні риночні, тобто коли люди приїжджають з сусідніх населених пунктів на ринок, і це люди і поважного віку в тому числі. І моє щире здивування, коли сідає, скажімо так, жінка поважного віку, ми з нею спілкуємося, доволі грамотно розмовляє, і я розумію, що доведеться їй, мабуть, створити поштову скриньку, поінформувати, що це таке, взагалі поштова скринька, дати там логін, пароль, щоб їй могли потім близькі там його змінити і таке інше. А вона, в мене є, я кажу, у вас є актуальна ось скринька, до якої ви маєте доступ? Вона достає свій гаджет, відкриває, каже, так, ось Google пошта, все, вона тут же. Тобто, вже я не дуже погоджуюся з тим, що ось ці всі сервіси, як бабуля там буде передавати ті показання лічильника, де просто люди грамотні, люди бажають користуватися сервісами такими. Ще намагаються рухатися в ногу сучасності. Хочуть, так, абсолютно, да. Особистий кабінет за допомогою смс-повідомлення, яким чином ще можна передавати показання електронна лічильника? Електронна пошта. На сайті Житомиргазу також є контакт. Це контакт contact@zt.com. ZT.ua, перепрошую, туди потрібно вказати прізвище, ім'я, по батькові споживача, якого ви передаєте показання лічильника, номер особового рахунку, максимально контактну інформацію для того, щоб просто прийняли в обробку менеджери контакт-центру і зарахували показання. Хотіла б зазначити, що якщо ви передаєте показання будь-яким із перелічених способів, почекайте, не поспішайте, система їх зараховує, може зараховувати навіть до 5 днів. І будь ласка, перевірте, чи коректно вони зараховані після проходження цього терміну, для того, щоб точно знати, що ви будете сплачувати за реально спожиті вами кубометри газу. Угу. Дописування зайвих кубів газу або ж там кіловатів за електроенергію – це не поодинокі випадки. Що робити? По-перше, чому так стається, що інколи нам приходять завищені суми в платіжках і там передали там одні показання, а прийшло трохи більше. Чому так відбувається? І якщо так сталося, що потрібно робити споживачеві? Угу. Деяка розбіжність виникла із іншими надавачами послуг в комунальній, так скажімо, сфері. Дехто передає там показання лічильника по воді в кінці місяця, електроенергію так само, а ось газорозподільна компанія приймає показання станом з 1 по 5 число. Хотіли б зауважити, що саме 1 числа ви повинні зняти показники бажано і передати їх впродовж 5 днів. Чому виникають розбіжності між нарахуванням і переданим фактично? Перше, це не вчасно передані показники. Людина передає 6-го, наприклад, числа або в середині місяця, і тоді програма нараховує прогнозовану суму. І коли, якщо наступного місяця споживач передає вчасно з 1 по 5 показання лічильника, ця сума перераховується, а кошти залишаються на балансі споживача, тобто вони нікуди не дінуться, зайвого ви не сплатите, просто дуже вчасно, дуже важливо вчасно передавати саме коректні показання лічильника. І те саме стосується, якщо ми, наприклад, за газ будемо передавати наприкінці місяця, там залишається ще абсолютно декілька вірно. Днів, теж якусь норму можуть нарахувати. Абсолютно. Програма просто дорахує за ці декілька днів. Я б хотіла ще звернути увагу на наступне. В Житомирі також є загальнобудинкові лічильники газу. Як там відбувається нарахування, ми вже не раз говорили, але ще раз скажу. Загальнобудинкові
реально будинкові лічильники облаштовані модемами, які передають газорозподільній системі інформацію також станом на перше число кожного місяця. Також приїжджає майстер, який в присутності представника будинку ОСББ, балансоутримувача будь-якого, фіксує ці показання у разі необхідності. Ці показання, які передаються модемно, вони одразу ж попадають в систему. Ніякого людського фактору бути просто не може. І навіть голови ОСББ, вони знають, навіть де можна цю інформацію подивитися в інтернеті. Є спеціальна база. Як відбувається нарахування? Те, що показує загальнобудинковий лічильник, оті кубометри, вони розділяються на усіх споживачів природного газу, в кого не встановлені індивідуальні прилади обліку. І розбиваються в рівних частинах на прописану одну людину. Тобто те, що спожив будинок, розбивається в рівних частинах. Ті, хто мають індивідуальні прилади обліку, сплачують за свої кубометри спожиті. Вони в загальній сумі мінусуються від тієї, що показав загальнобудинковий лічильник. І я б хотіла звернути увагу, був такий прецедент на Чуднівській 102, коли споживачі, що мають індивідуальний облік газу у квартирах, маючи також автономне опалення, і хронічно не передавали показання своїх лічильників. Чому не потрапляв туди контролер, чи вчасно, чи не було контролера, чи не було вдома, не пустили контролера. Зараз я сказати не можу, що відбувалося там, але коли споживачі, ці, що проживають в квартирі, де є автономка, що не передавали хронічно показання лічильника, передали показання, зробили перерахунок усім іншим споживачам, що користуються газом, тобто що не мають лічильників. Що там відбулося? Фактично будинок споживав одне. Нарахування йшли для споживачів в рівних частинах, а потім передали показання, і вони виявилися меншими у тих, хто мають індивідуальний прилад обліку, аніж було спрогнозовано газорозподільною компанією. Це тоді вже, коли потрапив контролер, або вони передали самостійно ці показання. І тоді, звичайно, всі інші думають, боже, а звідки взялися ці кубометри? Так отож, зараз, звертаючись до споживачів, що мають індивідуальний облік у своїх квартирах і знаєте, що є звог, будь ласка, спокій ваших сусідів також залежить і від вас. Якщо ви передаєте вчасно показання лічильника, ви сплачуєте лише за ваш використаний газ, і немає цих моментів непорозуміння між газорозподільною компанією, між з вашими сусідами і таке інше. Це зрозуміло. Якщо людина поїхала з міста, виїхала за кордон, і 2-3 місяці так. Немає в квартирі, як їй тоді буде, як здійснюється її нарахування, якщо індивідуальний лічильник стоїть? Лічильник стоїть, треба запросити представника газорозподільної компанії. Ну, немає вдома, 3 місяці, ось я приїхала. Як до цього було нарахування? Яким чином здійснювалося? Чи попередні враховувалися показники? Я зрозуміла. В кодексі прописано, якщо споживач планує довгострокове там відрядження, це я зараз своїми словами, він повинен повідомити газорозподільну компанію про те, що його не буде вдома. Але на практиці так часто так відбувається? Можна. Повідомляють? Практиці повідомляють чи одиниці, часто? Звичайно, одиниці. І це варто зробити для себе особисто, щоб потім не бігати, не вирішувати питання, о чому мені ці нарахування були, вони прогнозовані, а я тут не був взагалі і таке інше. Потім волокіти більше. Але просто якась середня сума таки прогнозована сума? Звертають увагу, програма робить розрахунок за аналогічний період минулого року. І щоб не, показники в цей момент стоять. Потім приїжджає цей споживач, дивиться, ой, платіжка така велика, свариться на той Житомиргаз пальчиком, і приходить центр обслуговування клієнтів, там свариться, йому радять, викличте контролера. Він чекає контролера, у нас зараз не так багато контролерів, на жаль. Також сердиться, що він довго йде. Він приходить, фіксує реальні показники, їх забивають в базу. Це все час. Тому чи не простіше звернутися заздалегідь, знаючи, що я їду на заробітки у відпустку, хай це буде відпустка тільки у вас, шановні споживачі, чи десь в гості.
запросити наперед контролера, зафіксувати, записати і вирішити в індивідуальному порядку це питання. Тобто запросили завчасно і впродовж 2 місяців не буде взагалі ніяких нарахувань? Потім, ну, це вже вирішується там між споживачем і газорозподільною компанією, як там будуть ці всі відносини регулюватися. Ви зачепили питання контролерів щодо перевірок лічильників. Mm-hmm. Як часто вони мають здійснюватися? Контролери. Перше. Контролер... Це така людина, яку не часто пускають в помешкання для того, щоб зняти показники. Давайте будемо говорити відверто. В країні складна у нас ситуація, високий рівень злочинності. Абсолютно. Люди не те, що навіть не впускають. Якщо вони знають, що ніхто до них не має зараз прийти в цей час, вони навіть до дверей не підходять, щоб подивитися, згодна. Хто це прийшов. Так. Давно минули ті часи, коли ми радо зустрічали сусідів, запрошували їх на каву, і до нас просто могли зайти за сіллю. Не знаю, правильно це чи ні, але це є так. І коли приходить контролер, не завжди його пускають, або навіть просто хтось є вдома, просто не відчиняють дверей, навіть нічого не кажуть, навіть не вітаються. Але зазвичай контролер мусить прийти раз у півроку. Тобто не так і часто ходять контролери нашої газорозподільної компанії. Що буде, по-перше? Вони завчасно повідомляють, чи вони прийдуть, чи ні? Ну, тому людина банально на роботі, нема вдома. Так. І вона буде ходити до тих пір, поки ось їй не відчинять двері, залишить чи навіть у вихідні дні. Залишить записочку. І просять зв'язатися. Контролер просить, щоб домовитись можуть про час, коли буде споживач вдома, ввечері навіть дівчата наші ходять, у вихідні дні наші дівчата ходять. Це в основному жінки. Домовляються про час для того, щоб прийти і зняти ці показання лічильників. Зараз проходить фотофіксація, щоб уникнути вже, скажімо так, людського фактору, так? Коли там, ой, ви мені не дописали, чи записали раніше більше показників. Раніше записували на листочку, ставили підпис. Да, тепер будьте, вже є будь ласка, споживачі також. І підпис також ставиться. Але фотофіксація, вона також є обов'язковою. І документ, напроти якого ставить споживач свій підпис, будь ласка, дивіться на цифри. Завжди людина може помилитися, або щось дописати, переписати, чи напроти свого ви взагалі своїх показань ставите підпис. Це також треба бути відповідальним за це. І фотофіксація також є обов'язково. Часто люди також лякаються, що ви там фотографуєте, а на що це? Та для того, щоб вам було простіше, щоб потім ніхто не з'ясовував ці стосунки. Значить, ми вияснили, що контролер ходить раз у півроку. Що буде, якщо споживач не пустить контролера до помешкання для того, щоб зняти показники лічильника? А перше, що зробить контролер, якщо перший раз прийшов, його немає вдома споживача, другий раз там чи зв'язалися, є ж випадки, що просто не бажають бачити контролера вдома з різних причин. Також може бути причина, це незаконно встановлені прилади, газові прилади. Скільки разів знаходили взагалі абсурдні речі, це, наприклад, у ванній кімнаті, попри правила безпеки, я зараз вперше за це, я вже не кажу про якусь відповідальність, правила безпеки, коли в ванній кімнаті в малесенькій висить колонка з відведенням у димоходи, в які ті димоходи, чи то димоходи, чи то вентиляції, ну, то взагалі жах і кошмар. Тому причин, чому не пускає, перше, це може боятися просто, що зайде хтось чужий, а друге, ось ще така причина. Тому, якщо не йде на контакт споживач, попри якісь там намагання фахівця з газорозподільної компанії, складається акт недопуску до помешкання, так, і такий документ передається в Службу безпеки підприємства. Тобто споживач може нести якусь відповідальність за те, що не впустив контролера? Так, абсолютно так. Яка це відповідальність? Адміністративна, а якщо є якісь проблеми, крадіжки, газу і таке інше, то це вже буде далі вирішувати комісія і правоохоронні органи. Кримінальна відповідальність також може бути. Ну, я б не хотіла лякати, геть дуже. Контролери, газівники, вони, безумовно, мають передивити якісь певні документи. Що потрібно звертати увагу обов'язково споживачеві? Я б хотіла ще зазначити до цього. Коли складний акт недопуску і показання лічильників контролер так і не побачив, газорозподільна компанія має юридичне право нараховувати споживачеві цьому за граничними нормами, відповідно від скількість там приладів газових,
у квартирі. Якщо це, наприклад, газова плита і колонка, то гранична норма сьогодні 23,6 кубометрів на прописану людину. Це не мила сума. Угу. Тобто, да, щоб стимулювати людину. Ну, враховуючи, у нас сьогодні газ кубометр 8,55. Абсолютно вірно, так. Да. Якщо це просто плита, то там менша цифра. Це 18,3 кубометри на прописану людину. Але тим не менш, потрібно відповідально до цього ставитися. Угу. Які ж документи повинен пред'явити контролер? По-перше, він мусить представитися. Я працівник газорозподільної компанії ПАТ «Житомиргаз». У кожного із наших працівників, які безпосередньо працюють із споживачами, приходять їх у домівки, є посвідчення. Це невеличка така карточка, заламінована із фотографією, із номером, із терміном дійсності цього документу, з мокрою печаттю, з постановами на зворотньому зв'язку і з особистим підписом голови правління підприємства. Він цей підпис ставиться не так просто Ctrl-C, Ctrl-V вирізали, вставили і роздрукували, а особисто, тобто навіть по відтиску на папері можна зрозуміти, справжній цей документ чи підроблений. Звичайно, можуть бути всякі маніпуляції, махінації, але якщо ви вже геть-геть сумніваєтеся в тому, чи це справді людина, перед вами цей контролер, і, до речі, контролери в основному ходять по тих об'єктах одні й ті ж самі. У нас розбиті, наприклад, райони, закріплені за певною групою контролерів. Але якщо ви сумніваєтеся, чи це дійсно контролер, зверніть за номером до контакт-центру, до центру обслуговування клієнтів, запитайте, чи така Іванова Тетяна Петрівна працює в газорозподільній компанії, я думаю, що вам нададуть відповідь і скажуть, що дійсно зараз ось проходить контроль за такими-такими то вулицями, адресами такі. І ще одне питання, коли має проводитися повірка лічильників газу, тому що через певний період часу знаємо, що їх приходять, лічильники знімають, йдуть на повірку і потім їх знову встановлюють. Це дуже болюче питання зараз для підприємства, зокрема для споживачів. Повірка, це процедура є сьогодні безкоштовною чи вона є безкоштовною, але вона дуже зараз обросла величезними проблемами. Справа в тому, що держрегулятор взагалі в інвестиційну програму не закладено коштів на саме повірку лічильників. Хто чи їм це коштом має бути проведено як заміну цих лічильників, якщо лічильник не проходить повірку, то величезне питання. Але тим не менш Як часто має ця процедура відбуватися? Мені не зраджу пам'ять, це раз на 8 років. І хто це має слідкувати за цим? Це газова компанія? Сам споживач має там відрахувати, згадати, коли останній раз це робили, і звернутися до газової компанії, аби їй зробили повірку? Це в ідеалі, але зазвичай це зона відповідальності сьогодні наша. Тому як працівники приходять і повіряють лічильники, намагаються там зняти, тому що не завжди дають ці лічильники повіряти, люди встановлюють власним коштом, а чому я повинна зараз вам віддати свій лічильник і таке інше. Багато нюансів, тому цю тему глибше треба копнути для того, щоб я могла вичерпнувати. Спасибі. Тоді в наступній розмові, в наступній зустрічі, обов'язково про це поговоримо на завершення. Ваше завершальне слово для наших глядачів. Шановні глядачі, цікавтеся, будь ласка, способами зворотнього зв'язку із газорозподільною компанією в інтернеті. Є дуже багато інформації про те. Нам допомагають засоби масової інформації для того, щоб вас інформувати про те, як можна з нами зв'язатися. В ваших руках відповідальне споживання за природного газу. І якщо у нас буде налагоджений з вами зв'язок, я думаю, зайвих кубометрів у себе в платіжках ви не знайдете. Спасибі, Катерина Чумак, фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою ПАТ «Житомиргаз». Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. До нових зустрічей на СК1. До побачення. We'll be right back.